Вітаю вас на каналі Варбанда. Позаду ще один місяць, і треба показати, що ж відбулось в моєму хобійному житті. Буде цікаво, поїхали. І починаємо з роздачі слонів. Ось ця коробочка, Римський республіканський дивізіон, коротше ціла римська армія, епік масштабу в одній коробочці, їде автору ось цього коментаря, який називається... Отак, як написано, або Very Terry. Якщо по ньому клікнути, то він називається Very Terry. Напишіть мені в Фейсбуці, і ця коробочка поїде до вас. Ну, а інші всі, будь ласка, додивіться це відео до кінця, бо там буде наступна роздача слонів. Я буду щось роздавати за ваші коментарі. Пишіть в коментарях, чому саме ви хочете щось там отримати. Ну і почну я з найцікавішого. Я повернувся до гри Warhammer 40 000. Не так, щоб я зовсім то закидав, ну але майже рік я зіграв за рік дві гри всього-навсього. Ну і ось я знову зіграв Warhammer 40 000. Ось це моя армія невеличка на 1000 очок. Тут у мене є два дреднайти. І по великому рахунку це армія на 4 юніти, тому що це один юніт, це другий юніт. Ось це юніт термінаторів з Драйго. А це юніт звичайних Strike Squad, коротше, з чемпіоном. Ну і що я можу сказати? Було прикольно. Я грав проти орків, орки навалювали, але рицарі в кінцевому результаті перемогли. То була така більш навчальна гра, я пригадував правила, можливо, вони не зовсім перемогли, бо я путався трошки в правилах, але насправді я знищив всіх орків, тому по очках... Можливо, все було не так однозначно, але по тому, що відбувалось на полі, то сірі рицарі однозначно перемагали. Ну, в першу чергу тому, що вони дуже багато стрибають. Дуже мені сподобалось, наскільки раніше була неконтрольована оця телепортація, то зараз це все дуже прикольно. Вони просто як дурні це роблять. Ось цей загін мене дуже потішив, звичайні хлопці, але ось цей дядько просто змінює їм. Просто все їм змінює. Просто чемпіон в загоні дає їм просто-напросто fight fest, але ще він має дуже важливе покращення. Я забув, як воно називається, але ота штука, яку треба купити, і яка раз на гру дозволяє цьому загону телепортуватися, коли по ньому починають стріляти. Тобто у вас стоїть загін на точці, підходять орки, починають по ньому стріляти, а ви кажете, ні-ні-ні, хлопці, чекайте, цей загін просто зникає. І телепортується десь, куди йому треба. А завдяки тому, що цей загін має правило, що він, якщо контролював точку в попередньому команд-фейзі, то він її контролює надалі, поки його ворог не переконтраскорить. Коротше, хлопці зробили дуже багато пунктів. Просто цілу гру стрибали. Три раунди вони стрибали туди-сюди. І навіть до кінця гри дожив оцей дядько. І, по-моєму, двоє ось цих чуваків дожили теж до кінця гри. І забили останніх орків. Дуже прикольно. Термінатори з Драйго це теж просто. І з банером. Ось в мене є банер. Це хлопці ще в процесі розмальовки. Тому якось так. Цей чорний, тому що я малював Драйго. І казав, у мене була проблема з комп'ютером. Коротше, в мене пропало трохи відосиків. Тому ось я зніму вам ще одне відео з цим дядьком. Як я малював ось цих сірих лицарів. Можливо, комусь пригодиться. Ну і дреднайти. Ось такі в мене дреднайти. Такі ось роботи від Puppets War, дуже прикольні. Тут зараз зброї на них нема, вона знята, все фарбується. Ось цей дядько, бачите, нанесені на нього базові кольори. Ось тут на ньому вже проливочка є. Що я можу сказати? Грандмастер в дреднайті нічого корисного не зробив. І тому в наступній грі оце вже будуть два звичайні дреднайти. Тому що вміння дреднайта звичайного... Виходити з бою, бігти, стріляти і чаржити після того, воно, звичайно, йому дуже допомагає, додає йому бонусів, плюсів. І, відповідно, цей Дреднайт зробив грі набагато більше, ніж Грандмастер. Грандмастер трохи зустрів жменю орків, геройський вмер, вибухнув, але майже нічого не зробив. Оцей чувак просто молодець. Ну, а найбільший молодець – це, звичайно, Драйго в цій грі. Дуже мені сподобалось, термінатори, коротше, це крутий загін, який теж телепортується,
За стратегемку може впасти в 3 дюймах від юніта якогось ворожого, тобто він просто падає і заскорює точку. З цим банером хлопці скорять, дай Боже, перескорюють. 4-й інвуль і 4-й інвуль від морталок дозволяє їм трошки потерпіти. По-моєму, у мене 3 термінатори вмерли в цій грі. Лишився Драйго і 2 чуваки, а ні, потім і вони загинули, лишився тільки Драйго. Але то вже в останній раунді копти постріляли, повбивали мені всіх термінаторів, тільки ось цей лишився, який зачаржив і повбивав коп. 3 копти вбив просто однією атакою. Ні, 2 атаками, перепрошую. Я вже запутався. Коротше, мені сподобалось, готуюся йти грати наступну гру. Можливо, зроблю фоточки, тому що я не маю можливості знімати батл-репорти, але я можу зробити вам фоточки, показати, як це було. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і наступну гру я пофоткаю. І розкажу вам, як це було, бо мені дуже сподобалось. Їдемо далі. Ну а зараз трошки Ери Зігмара. І покажу вам 2 свої загони просек'юторів, яких я наконверсив з віндікторів і з лібераторів. Коротше, нова редакція, мені довелось трошки переформатувати, перепрошити і переробити нову свою армію для Ери Зігмара штормкастів. І тут я зробив ставку на ось цих хлопців з крилами. Не знаю, я зіграв вже кілька ігор, я там не дуже добре себе показав, але хлопці показали себе непогано. Загалом ігри я програв, але хлопці показали, що вони можуть, якщо ними мудро користуватися. Тому зараз я знов переробив трошки ростер і за трошки буду мати наступну гру і побачу, як це все працює. Ну, але зараз не про це. Покажу просто кілька фігурок, які я помалював. Ось такий лорд Термінус з головою від Puppets War, з вогнем. Дивіться, який запальний хлопчина. Мені подобається, повністю в моєму стилі. У мене такі, бачите, вони грімдаркові, такі трошки вампірські. Ну, тут вогняний, ну, мені подобається. Він такий, знаєте, забиватор. Сидить собі тихенько, до нього підходять, а він хопа і навалює. І має правило, що він навалює сам і навалює загін, який біля нього. Так що дуже добре тримати біля нього якийсь корисний загін, потужний. Анігіляторів, наприклад, і які просто разом знищать все, що там підійде ближче, що вони зачаржать. Коротше, корисний чувак, ось це його посіпака, токен, щось він там йому дає, я вже забув, що. Коротше, прикольно. Ну, але він не головний герой цієї вставки, тому що головний герой, ось, головні герої. Коротше. Я хотів купити собі на барахолці нових просек'юторів, вони дуже прикольні, мені дуже подобаються, але виявилось, що це не так просто, їх всі десь розібрали, коротше, немає їх, ніхто їх не продавав. Тоді я вирішив, що нащо собі все ускладнювати, можна просто набрати крил, це крила від Puppets War, ось такі вампірські, їх можна купити готові відлиті, ось такі у мене були в старих запасах, а можна просто купити файлик 3D і надрукувати собі, скільки хочеться. У мене і такий варіант теж тут є, тому дуже-дуже вигідно. Плюс голови в мене вже традиційно, ось ці вампірські від Puppets War, які роблять моїх штормкастів просто мега-мега агресивними, крутими чуваками. О, і тому дивіться, як все просто. Я взяв камінчик, приклеїв його, ну це знаєте, той такий тактичний камінчик, на який добре оперти фігурку однією ніжкою, щоб вона виглядала ніби летить. Чесно скажу, я спочатку брав тут кусочок кори, щоб це все було легше, але воно тоді ще більше все переверталося, а тяжкий камінчик добре це все тримає, фігурки стабільні, стійкі. Єдиний нюанс, що загони оцих ось віндікторів, вони складаються з 5 чоловік, а загони ось цих ангеликів, просек'юторів, вони складаються з 3, а якби прокачаний загін складається з 6 фігурок, відповідно 6-та фігурка ось така, в одному загоні і в другому, це в мене були десь запаси старих, ось бачите, вже загрунтовані, навіть теж я на барахолці купив просек'юторі, я взяв ці тушки, приклеїв їм щит. До речі, так, оригінальні модельки мають круглі щити, ну, але, камон, круглі щити переоцінені. Та й ці виглядають, по-моєму, досить грімдарково і прикольно, і так, знаєте, готично, вампірсько, так що вони тут краще пасують, ніж круглі античні щити, чи такі вікінгів щити. Так ось в мене є один чемпіон, бачите, який крутий,
шоста фігурка в загоні, і ось у мене є другий. Тут у мене вже фігурки загрунтовані і подрайбрашені. Вже підготовлені для того, щоб їх з підпентами швиденько розмалювати. І в мене, бачите, був навіть один тризубець, і цей чемпіон у мене з тризубцем. Прикольно, по-моєму, дуже прикольно. Тут теж голова 3D-друк від Puppets War. Ось такий крутий вампір. Ось такий крутий. Дуже мені подобається ось цей чувак з крилами такими, бачите, складеними. Готується атакувати. І ось цей чувак теж мені подобається. Не було як йому дати щит в руку. Але я думаю, один може бути такий, тому що дивіться, як він круто махає тим списом. До речі, цей загін, це, по-моєму, були ліператори. Так, це ліператори. Бачите, вони щитами чуть-чуть відрізняються. Єдине, що мені довелось нарити десь в залишках списів від віндікторів і замінити їм молотки на списи, тому що ось ці хлопці просек'ютори мають списи. До речі, дуже прикольні хлопці стоять собі за лініями віндікторів, які стоять спереду, роблять мені скрін, ці хлопці за ними, коли треба, ці підлітають, стріляють, потім чаржать. І, відповідно, наносять доброго урону, якщо все добре складеться. Коротше, головна задача в цих хлопців, вони мають шаржити і бити, а не їх шаржити. Тоді вони виграють і дуже добре себе показують. Якось так. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, ну і ми їдемо далі. Ну а зараз ви бачите перед собою відкриту посилку з eBay, і давайте подивимося, що там лежить. На перший погляд, там дуже багато смоли від Forge World, ну, але давайте все по порядку. Я дав коробку за кадр і буду по одному кульку діставати. Перший кульок – це коники, кригівські коники. Давайте я все підряд не буду виймати. Дістану ось так одного. Чудовий кригівський кінь. Не виймаю з кулька, тому що там детальки дрібні, зазвичай зламані, і щоб нічого не згубити. Ну, але... Скоро займуся їх збіркою, тому що кілька разів в житті збирав таких коників, і вони мені дуже подобались. Пам'ятаю, що трошки там заморочуватись треба з зеленкою, але загалом результат прикольний. Ось такий кульок в мене їх там має бути, по-моєму. Давайте порахуємо, скільки їх там є. Раз, два, три, чотири, п'ять коників. І підставки для них. І ось, прошу дуже, інструкція. Ось такі чудові фланцери. Бачите, мають спис. Ось такі круті кригівці на конях. Ну, але це не все. Поїхали дивитися далі. Бадабадам, наступний кульок. І там щось... Ага, це хеві-мортирка. Ось така. Теж, напевно, не буду виймати з кулька, бо це буде довго. Покажу вам в іншому відео вже зібрану цю модельку. Мортирка і хлопці до цієї мортирки. Ось така товстенька гармата. Наступний. Ось такий. Не знаю, що це за такий кульок, але смола там жовта. І там інженери. Давайте я одного дістану і покажу вам. Ось такий інженер. Цікаво. Не знаю, чому така жовта смола, але виглядає як оригінальна смола. І наклейка дивна, ніколи таких наклейок ось не бачив. Але прикольно. Ось пише корпус смерті Крига, інженери. Є інструкція. Добренько. Більше покажу потім. Так, це запчастини для танка. Ага, там на дні є танк, так що ще покажу вам потім танк. Бада-бадам, що це в нас? Ага, це ось ця гармата. У мене вже є така гармата, ще одна. І тут вона, по-моєму, без людей. Ні, є люди там. Є люди, тобто повністю весь комплект. Окей, прикольно. Йдемо далі.
Ну, а це прикольна штука, тільки кригівська. Ось така бурмашинка. Дріль такий, бачите, підземний який. Ось він виглядає. Ну, прикольна машинка, це на такі ось ці інженери мають їздити, по ідеї, якщо я не помиляюся. Тому що, скоріше за все, що в правилах цієї машинки вже давно нема. Коротше, в мене таких машинок, ні, одна така машинка. І ще один кульок з піхотою, це у нас... Command Squad. Ось такий Command Squad. Прапороносець, офіцер. Не було в мене ще такого. Ось він. Зберу, покажу вам його пізніше. Прикольно. І в мене є ще ось така ось дивна фігурка. Написано, що це Adeptus Titanicus Techpriest Engineer. Цікаво, пише, що це Games Workshop, бла-бла-бла, але дивіться. Тут моделька вже з підставкою, жовта смола. Не знаю, перший раз бачу таку модельку, це щось, напевно, для... Зроблене було для Єресі, чи щось. Ось така моделька. Цікаво, теж зберу, покажу вам потім. Люблю старі модельки, тільки ось ці лапки з цієї смоли, ну не знаю. Буде з чим заморочитись. Ну а тепер покажу вам що на дні коробки лежало, і там бачите, що ось такий корпус. Ой, тут щось відбите. Чекайте. Це не воно. Короче, тут щось надбите, треба буде то відреставрувати. Ось такий корпус, великий кусок смоли. Тяжкий, якщо в когось кинути, то не кожен переживе такий кидок. Ну і тут, я думаю, ця башня, зразу скажу вам, що це є. Бада-бада-бадам, це є ось така башня танка Махаріуса, якщо не помиляюсь. І то, власне, той танк з цими гатлінгами. Коротше, прикольна штука. І ось до нього в мене є його гусениці. Прошу дуже. По-моєму, такі самі були в Красуса, але я можу помилятися, що вони просто подібні. Ось такі прикольні. Так, тут треба буде добре попиляти. Коротше, ще чекає мене ось такий крутезний танк. Теж не знаю, наскільки він зараз грає, чи він взагалі лишився десь в правилах. Можливо так, можливо ні. О, тут треба буде оце відпилювати. Багато роботи. Пилкою і напильником. Ну, але то вже таке. Добренько, це прикольно. Їдемо далі. Бада-бадам! А тепер роздача слонів. І слоном сьогодні буде ось такий корбук. Він же рульбук в еру Зігмара. Така книжка лежить в новому стартері в Skyven Tide. І таку книжку я хочу сьогодні комусь віддати. Якщо вам цікава ера Зігмара, якщо ви хочете в це грати, або ви вже в то граєте, але вам бракує книжки, тобто вам хочеться мати книжку, бо так насправді, щоб грати в еру Зігмара, вона не зовсім потрібна. Все є в безкоштовній апці, але воно наразі там безкоштовне, хто знає, як буде потім. Завжди добре мати таку книжку під рукою, щоб перепровірити якесь правило. Але, чесно скажу, гляньте, правила, ось це внизу це правила, а оце все це... Це такий, знаєте, контент для натхнення. Ця книжка – це дуже хороший артбук. Там багато артів, багато опису світів, багато опису фракцій. Ну, не так, щоб дуже багато, але достатньо для того, щоб людина загорілася, щоб людина полюбила цей світ і полюбила еру Зігмара. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чому саме ви маєте отримати цю книжку. Це новенька книжка. Я її погортав. Вона з...
нового стартера, тобто актуальні правила. І якщо вам хочеться таку мати, пишіть в коментарях, чому саме вам її треба віддати, і можливо я виберу саме вас. Нагадаю, що я вибираю людей рандомно, дивлюся на те, що ви мені написали, і просто тицяю пальцем на коментар, який мені найбільше сподобався. Якщо ви щось не виграли сьогодні, дочекайтесь наступного випуску такого відео, і можливо ви виграєте щось наступним разом. Отже, їдемо далі. Коротше, не дуже плідний видався у мене місяць. Як ви бачите, відео виходили нерегулярно, малював я ще нерегулярніше. Я 2 тижні провалявся з ковідом, ви не повірите, він повернувся, як той термінатор. Коротше, якось так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!